Привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити. Вас сьогодні так багато, а це означає, що ви любите арт-терапевтичні заняття. У нас сьогодні дуже цікаве пластилінове заняття. Його проведе наша спікер Ірина Деберина. Якщо ви були на її минулому занятті, то ви запам'ятали, яке воно було чудове. Тож не буду вас затримувати і з радістю передаю слово. Вітаю вас, пані Ірино. Вам слово, будь ласка. Всім привіт, дякую за те, що ви прийшли. Ви прокинулися. Сподіваюсь, у вас гарний настрій. У вас є сонечко за вікном, і ви можете сьогодні і разом зі мною створювати цікаві образи з пластиліну. Давайте перед тим, як ліпити щось з пластиліну, трішки наші ручки розминемо, прокинемося, так і прокинемо, і розбудемо наше обличчя, наше тіло. Покажіть мені, будь ласка, ваші долоньки, пальчики. Ось так розкрити долоньки. Так. Бачу, бачу. А тепер дивіться, потрібно за мною повторювати. Долоньки заховали, показали, заховали, показали, заховали, праву показали, ліва захована, поміняли ліхтарики, поміняли, поміняли швидше, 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 швидко, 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 поміняли швидко, швидко. Фух, втомилися. Пальчики вказівні, як черв'ячки, міняються, міняють. Ось так. Пробуджуємо наш мозок, пробуджуємо наше тіло. Показали мені клас. Великі пальчики показали мені клас. Пальчики показують вправо. Пальчики великі показують вліво. В один напрямок. Покрутили. Покрутили, покрутили, покрутили. Чудово, чудово, показали собі клас. Чудово. А тепер нам потрібно розбудити наші щічки. Гладимо по долонькам наші щічки. Зробимо таку невеличку артикуляційну гімнастику. Щічки. Підборіддя помасажували. Ось так. А тепер губки. А тепер дивіться, ми язичок зараз будемо висовувати. Зробимо вправу, яка називається гойдалка. Вгору-вниз. Повторюємо за мною. Широко відкриваємо ротика, як ніби позіхаємо. А? Тепер робимо годиночок. Тік-так, тік-так. Чудово! Чудово. А тепер ніби ми в лісі когось гукаємо, кажемо ау, ау, широко відкриваємо ротика, ау, і ми пробудили наше шийку, горлишко. Потрібно носиком зараз буде вдихнути і ротиком видихнути. Дивіться, і ручки піднімаємо. І ще раз носиком вдихаємо. Опускаємо. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Ми наситили наше тіло теплим нашим повітрям. Ручки ми трішки наші розбудили, обличчя розбудили, розбудили наше тіло. І я вас попросила, щоб ви підготували пластилін. Візьміть, будь ласка, один шматочок одного кольору. Ми зараз з вами проведемо таку вправу для тренування нашої моторики, перед графомоторикою або перед різненням ножиць. Ми трішки його потренуємо. Так. Ага. Дивіться, потрібно пластилін взяти. І отак мнемо його, мнемо, мнемо, мнемо. Сильно мнемо, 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 мнемо. Отак розминаємо пластилін. Кому потрібно похекати. Можна на нього похекати. Так сильно його розминаємо. Наші пальчики, наше тіло знайомиться з цим матеріалом. Якщо пластилін, він такий твердий, так, він такий цупкий, холодний, на нього можна ось так своїм гарячим подихом подихати, і він стане м'якшим.
І мнемо. Ось так, розминаємо пластилін так, щоб він у нас був такий пластичний, м'який. Так сильно мнемо. У кожного він різний. У мене взагалі слайм. І він м'який. Я бачу, що там у Вікусі м'який пластилін, а у Марка він такий більш сукіший, він твердіший. Тому да, такий сильний, да. Потрібно так сильно мняти його. Мнемо. А тепер дивіться, коли ви розімняли пластилін, ми розкриваємо долоньку, ніби паща бегемота. І кладемо шматочок пластиліну в пащу бегемота, закриваємо і сильно. Фух, є. Відкриваємо ліву ручку, кладемо пластилін у пащу бегемота. І лівою ручкою сильно. Фух. А тепер катаємо такий колобочок. Кульку таку катаємо. Ось такими рухами. Повільно, швидко. Швидше. Як гарно у вас ручки працюють, молодчинки. А тепер кладемо кульку у пащу бегемота. І правою рукою сильно. Вставляємо, скільки сил. Фух, дивіться, мене ж млинець вийшов. Фух. Давайте ще зробимо. Я бачу, чудові млинці повиходили. Крутим колобочка, кульку. Беремо ліву ручку, відкриваємо пащу бегемота, кладемо колобочка і сильно. О, дивіться, який млинець вийшов. І аж видихнули, ми всю свою напругу віддали пащі бегемоту. Тепер нам потрібно зробити кульку. І ще. Робимо. Кульку катаємо. А тепер ми погодуємо з вами крокодила. Зробили пальчиками ось так. Великий пальчик і всі пальчики в ньом-ньом-ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. А тепер дивіться, відкриваємо пащу крокодила, кладемо сюди кульку і надавлюємо. Сильно. А ну-ка. Ого, які у вас пащі крокодила. Все з'їли. Ага, супер. Катаємо колобочі. Нам же треба з вами погодувати ліву ручку, лівого крокодила. Кладемо кульку у пащу крокодила з лівої ручки і сильно притискаємо. Сильно притискає. Отак. Ну, крокодил в мене був дуже сильний на лівій ручці. О, бачу, Ліза. Супер, дітки, супер. Так. А тепер ми будемо з вами робити. Ой, дуже цікаву штуку. Нам потрібно розкатати паличку. Катаємо паличку. Таку. Як змійку паличку невелику. І дивіться, два кінця потрібно об'єднати і зробити круг. Не круг, коло, коло. Круг це замальоване, а коло пусте. Коло, бублики. Покажіть мені ваші бублики. Супер, молодчинки. Ви так швидко все зробили. Я вами пишаюся. Вас дуже гарно все виходить. Так, а тепер дивіться, бублички поробили, з'єднали кінцівочки, зробили його гарненьким. А тепер дивіться, покажіть мені два пальчик, вказівний і середній, два зайчика. А тепер дивіться, оцей бублик потрібно одягнути на вушка зайчика і розтягувати. Сильно, розтягнули. Отак ми з вами тренуємо наші пальчики. Ого, як ви розтягнули! Ого, які у вас сильні пальчики! Робимо ще один бубличок. Так, катаємо паличку, об'єднуємо краєчки, одягаємо на ліві два пальчика, на ліві зайчика вушка. Одягаємо і розтягуємо сильно. Фух! Дивіться, як я розтягнула, наче кільця кальмара, якщо ви готувати з нього салат.
Ага, бачу, бачу. Росте, аж порвались такі сильні руки у вас. Вау! Бачу, бачу, Еліна. Так, катаємо, катаємо паличку, катаємо, катаємо. Хто зробив, хто не зробив, дороблює. Все встигаєте, все у вас чудово виходить. Так. Пані Ірино, можна на секундочку? Я побачила, що Міша тримає ручку, можливе питання. Дозволите? Так. Дякую. Михайлику, вмикай мікрофончик. Не виходить? Отаке що? Покажи Отаке що? ближче. Трошки вище, бо не бачу. Мене пластилін розпадається. Пластилін розпадається. Дивися, Міш, тобі потрібно пластилін ще трошки помяти. Можливо, він такий міцний, що не хоче бути таким пластичним. А в тебе чарівні ручки, може, хоч будуть холодні, то ти трішки тако погрій його, що він став теплішим, і може він стане тоді пластичнішим, м'якшим і буде братися до кубки. Добре? Спробуй його пом'яти. Мені треба молоток тоді. Молоток? Дивися, дітки, нам Михайло дав чудову ідею. Треба молоток, але його нема. Що може бути молотком? Де ми можемо... Або що ми можемо перетворити в молоток? Ось, дивися, Михайло, тобі підказують, дітки. Кулак! Точно, кулак! Дивіться, як всі туки-туки-туки стукаємо, стукаємо, стукаємо всю свою злість, гнів, напругу, ми все пластилін кулачками. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Фу! А тепер беремо іншу ручку, перекладаємо і іншою ручкою. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Знаєте, на що схоже? Ніби ми мамі допомагаємо відбивну відбивати. Та всю свою злість, всю свою цю енергію, таку негативно забарвлену напругу цю всю. Ми вибиваємо ручки-молоточки. Я дивлюся, як Марк вибиває там так у пластилін. Михайло, дивись, як дітки б'ють. Вони перетворили ручки на молоточки. Клас. І Кузя там б'є. І Аріна. Дітки, дивіться, я всіх, може, не знаю. Я дуже перепрошую, але тих, кого я можу прочитати, аккаунти, да, в Зумі, тих я буду називати. А Віолета як б'є. А Каріна, а Аріна. І Ліза нам щось показує, що в неї є якийсь теж пластилін цікавий такий. Евеліна, супер! Та Ліза, клас! Клас. Там є теж дівчинка, я не знаю, як звати, але підписано адмін 62 і далі. Теж бачу, все включаю. Так. Добре, трішки молоточками порухали, ручками побили, а тепер нам потрібно далі рухатися. Катаємо, катаємо паличку, катаємо, катаємо, катаємо паличку, тоненько, тоненько, катаємо, катаємо паличку, тоненько, тоненько. Ось так. І наші долоньки теж працюють, і мозочок працює, і ліва-права півкуля працює, тому що ми одночасно працюємо двома ручками, одночасно симетрично робимо. Робимо це все. І робимо ось таку змійку. Робимо ось таку змійку. Так, фокус, фокус, труляля. Ця змійка перетвориться на равлика. Як можна цю змійку перетворити на равлика? Уважно, дивіться, беремо кінець і ось так скручуємо у спіраль, як равлик Боб. Знаєте такий смаколик? Пастила такий. Равлик Боб. І ось так скручуємо, скручуємо, скручуємо. Давай, Михайло, в тебе вийде. Доганяй нас, в тебе вийде. О, Ліза, бачу, да, бачу. Вікуся, бачу. Так, Аріна, да, бачу. Так, Аріна, бачу. Дивіться, і в мене вийшов равлик. І такі очки. Так, Евеліна, супер. Дивіться. Равлик.
У кожного Даліза бачу, ага. У кожного він по-своєму буде виходити. Та такий великий, маленький. Великий, маленький. Такий цікавий. Та. Анічка сич, тримає ручку, щось не виходить, напевно. Вмикай мікрофончик, будь ласка. Аня, класна паличка, а тепер дивися, потрібно скручувати, скручувати. Давай, давайте трішки підтримаємо Аню, Марк, супер. Давай, Аня, давай. Аріна, да, кажи. Включай мікрофон, кажи. Не чую, Аріночка, треба мікрофончик включити. Я Амелія, а Аня – це моя мама. А, Амелія. Амелія, вибач, я не знала. Включилася, і там написано Аня. Ага, добре, дякую, що пояснила, Амелія. Та, Аріна, кажи. У мене теж вийшло, але я трошки не успіваю, не вийшло. Тебе вийшло, нічого страшного, але дивися, в тебе який миленький равлик вийшов. Тобі подобається? Так. Да. Я рада, це ж найголовніше, що ви отримали задоволення від того, що робите. Евелінка, бачу, бачу, супер, да. Дітки, бачу, да, прекрасно. Прекрасно ви. Ліза, бачу. Да, бачу. Да, чорненький равличок такий. Дивіться, як у Лізи в нього усіх, бачите, трошки вгору, а у Лізи вниз. Такий цікавий, індивідуальний, оригінальний. Дивіться, що зробила нам Каріна. Трояндочку чи щось таке цікаве. Перетворила на щось теж цікаве. Вау, Ліза, класно зробила з рожевого пластиліна. Клас, клас. Добре, а тепер ми з вами трішки потренуємо наші пальчики. Зараз я вас попрошу взяти аркуш паперу і олівець. Я вам покажу зараз на своїй картинці, що це буде, добре? А ви за мною повторите. Буде, якщо біля вас є батьки, я попрошу батьків мені, ну, не мені, а діткам допомогти і намалювати спіраль. Якщо дітки можуть самі, хай вони самі спробують намалювати. Ось у вас є аркуш паперу і у вас є олівець. Нам потрібно намалювати равлика, але незвичайного, такого широкого. Я зараз поясню, якого саме. Починаємо з центру, крапку ставимо і від крапки йдемо ось так. Малюємо спіраль. Це називається спіраль. Ось, дивіться. І вгору. Якщо ви можете, спробуйте самі намалювати. Якщо не виходить або щось не подобається, якщо можна, хай допоможуть вам дорослі. Ставимо крапочку посередині і йдемо ось так. По спіралі. Вона може бути різна, не обов'язково прям рівнесенька, вона може бути коса, крива, каракульна. Все нормально, так буває, світ не ідеальний. І ось такого равлика ми зараз намалюємо. Да. Угу. Супер, супер, супер. Якщо там є дорослі і вам мені просто погано видно прям спіральки, тому що тоненький листочок, ой, олівець. Але я вам довіряю, я впевнена, у вас вийшло. І ще раз, хто ще малює, дивіться. Крапочку ставимо і малюємо спіральку. Ось так. Вона може бути різна, як равлик. Оп, є. А тепер дивіться, вам потрібно брати, наприклад, маленький шматочок пластиліну одного кольору чи різнокольорових, робити ось таку паличку. Катаємо паличку і дивіться, треба щипати. Щіп! І клеїти. Ось дивіться, від центру і справа, і по спіралі. Тобто потрібно приклеювати, як такі ніби намистинки, на спіраль. Ось я зараз вам покажу ще. Як це буде? Ось, наприклад, я беру пластилін червоного кольору, відірвала його і сюди так. Тук, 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 приклеюю. Я його ось так приклеюю. Пластилін, відриваю шматочок. Тук. Можна прокатати маленьку кульку і ми послідовно ось так будемо приклеювати. Зараз я покажу на цьому.
на аркуші паперу, щоб було, ну, точно вже. Так, секундочку. В мене є аркуш паперу. Я малюю спіраль. Беру маленький пластилін і клею спочатку на центр, а потім ось так, дивіться, поруч. І тук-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 тук по лінії. Зрозуміло? О, так, да, Вікуся, ось так. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук до кінця. Ось. Далі забачу. Клас. Так, дітки, покажіть мені, будь ласка, пальчик вгору великий, якщо ви зрозуміли, що треба робити. Всі зрозуміли, що треба робити? Пальчик вгору. Супер. Молодчинки, я вами пишаюся. Продовжуємо. Отак тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук пластиліном прикрашати нашого равлика. Ви в себе на аркуші паперу, а я буду прикрашати свого равлика. Можемо брати різнокольорові. Один біля одного, один біля одного. Так, продовжуєте. Ага, бачу, бачу. Так, давайте. Час ще є. Час ще є. Можете ще ліпити. Кульки можуть бути різні, як великі, так і маленькі, різнокольорові чи одним кольором. Як вам хочеться? Можна ще брати, наприклад, ви пальчиками відірвали, і отак їх пальчиками скатувати і приклеювати. Так, бачу, бачу, молодчинки. Молодчинки. Ви так стараєтеся, я вами пишаюся. Ліза, супер. Прекрасно. Так, прекрасно. Можна равлика прикрасити. Я не встигла домалювати. Ось тут йому можна зробити очі. Очі. У мого равлика будуть два ока. Так. Так. Ось буде тут око. Дивіться, яке цікаве вийшло. І тут око. Так. І ще зроблю тут червоним, а
тут, то теж червоним. Оп, є. Можна тут навіть зробити йому якісь прикраси. Можна придумати навіть назву, ім'я. Ім'я. Як би звали вашого равлика? Хай це буде щось таке незвичне, чудернацьке, не таке фантастичне. Так. Мого равлика буде звати. Зараз я вам скажу, як мого равлика буде звати. Його буде звати. Ось так. Да, Аріна, кажи, включи мікрофончик собі. Ага. У мене отакий веселий равлик. Вау, який він різнокольоровий! Клас! Тобі подобається те, що ти зробила? Да. Я рада. Я рада. Так. Арінка, а можливо, ти вже його назвала якимось цікавим іменем? Істинно придумала. Ще ні, добре, думай. Дивіться, мого звати Аксі. Так, хто готовий, може презентувати свого равлика, як його звати, можна навіть придумати історію, де він живе, хто його друзі, як його звати, що йому подобається. Аріна, ти якщо готова, давай, да, включай. Я скажу, як. Моєго рарика буде звати Клаус. Клаус! Ох, який у тебе прекрасний равлик. Такий закордонне ім'я в нього Клаус. Клас. А де цей равлик живе? Мій равлик звати буде в замку. Ох. А скільки йому років? Уже буде 3. Ага. Цікаво. Хто його друзі? Друзі, це другі раврики. А, друзі равлики, клас, дякую. Ще у літочки. Ага, у літочки, клас, дякую, дякую. Ага, можна ще, да-да, у нього буде 4 у літочки друга, а равриків буде 3 друга. Угу, дуже цікаво. Хай вони там собі дружать. Дякую, дякую. Так, у нас є Каріна ще. Так, Каріна. Дякую, Аріна, що поділилася. Каріна, включай мікрофончик. Розказуй, ти руку підняла. Я хочу показати свого равлика. Давай. Так, зараз. Ось мій равлик. Вау, дивіться, який він у Каріни величезний такий, на весь аркуш паперу, і він різнокольоровий, і дуже такий патріотичний. А, це шустрик? Ага. Дивіться, у Каріни шустрик. Так, а де він живе, з ким він дружить? Він дружить з іншими равликами, у нього ще є одна подружка-бабка. Ух ти, клас. Тобі подобається те, що ти створила? Ага. Я рада, я рада. Так, все чи ще щось хочеться сказати? Все. Дякую, дякую, Каріна, дуже дякую. Так, Амелія, да. Ми там мікрофончик, сонечко. Я був равлик.
І у нього... Подивіться. Ух ти, який мілашко. Ага. І що я зараз хріснички добавлю? Обов'язково. У мене малинка. Давай. 10 років. Давай. Малинка зветься, так? Ага. Як гарно. Це дівчинка? Да. І 10 років. Тут дуже важливо. І 10 років. Так, так. А я живе в своєму доміку. А з ким дружить? З своїми подружками. І як їй там? А? І як їй там? Хорошо живеться. Я дуже рада, що їй там добре живеться. Дякую, Емілія, що поділилася. Дякую, дуже прекрасно. Так, Евеліна, включай. Мікрофончик розказуй. Давай. Вау, дивіться, а у Мілі, Евеліни, верніше, Евеліни, зовсім інший равлик. Дивіться, як цікаво вона його зробила. А то там вгорі, то в нього такі очки і ще щось таке трикутне, да? Це в нього обруч вушками. А, то ж дивлюся, щось таке цікаве, то в нього ще й обруч. Дивіться, у Евелі там ріснички були, у тебе обруч, як класно придумали. Так, як звати твого равлика? Кицька. Кицька. Там малинка, тут кицька. Клас. Амелія бачила. Дякую, що показала з рісничками. Евелінка, супер. А з ким він дружить? Це равлик кицька. Він дружить з собачкою. Ага. І як йому від того? Добре, погано? Добре. Добре. Тобі подобається те, що ти створила? Так. Я рада. Дякую. Дякую. Так. Хто ще готовий показати свого равлика? Я бачу, що там у Вікусі робота майже завершена. Вікусь, скажи, Ну, будь ласка, ти нічого. готова нам показувати? Вмикай мікрофончика, щоб сказати, як звуть твого равлика. Так, дивіться, який Вікусі равлик цікавий. Які очі гарні. Я це не придумаю. Ну, тебе є час, можеш подумати. А Добре. Тобі подобається те, що ти створила? Так. Ого, Є знакомий. Такі єбьовки, космос. Так, клас. Дякую, Вікуся, дякую. Дуже гарно вийшло. Там я бачу Віолета, хоче нам розказати. Марк Віолета, Марк, Аріна. Зараз я вмикну мікрофончик. По черзі ми по так, черзі. Віолеточка, будь ласка. Ось Мірава. Дивіться, як цікаво Віолета зробила. Вона його зліпила і прикрасила. Клас! Тобі подобається те, що ти зробила? Так. Клас. А як звати твого равлика? Павлик. Ух ти! А де він живе? Замку. Клас! В нього є друзі? Так. Так, я рада. Дякую, Віолета, дякую. Дуже прекрасно. Ух ти! Клас! А як вони там? Так? Ага. Нікола. Нікола. Прекрасний набір, друг. Так, дякую, що поділилася. Так, там ще два нас учасника руку підняли, і наступні теж хочуть показати. Так. Хто там? Арінка тримає ручку, а потім Марк Шевченко, бо він вже давно тримає свій Добре. малюночок. Добре. А я хотіла запитати, що от мій замок. Вау! Ти зробила замок! Вау! Дивіться, дітки! У нашого равлика є ще й замок. Клас! Як равлику від того, що в нього є замок? А можна ще розмалювати олівчиною? Так, так! Ви можете робити все, що вам захочеться. Ви можете вдосконалювати, як вам хочеться. О, там ви можете фантазувати. Дякую, Аріна, що показала. Марк? Так, включай мікрофончик, розказуй. Це мій равлик Кузя. Дивіться, який равлик у Марка. Марк Кузя? Клас! Кузя Василь. Йому 5 років. Тобі подобається те, що ти створив? Так.
Я рада, я рада. Дякую, Марк, дякую. Прекрасний рабик, чудовий. Так, у нас є Аріна ще і Каріна. Добре, Арінка, вмикай мікрофончик, будь ласка, розказуй про равлика. Дивіться, який у Аріни цікавий равлик. Дивіться, у кожного з вас вони по-різному. Вони різні, але дивіться, які вони унікальні. Кожен із вас по-своєму його уявляв. Дивіться, як Аріна уявила равлик. Точками, такими крапочками, зробила його різнокольоровим. Як звати твого равлика, Аріна? Ага, а в нього є будинок, чи може в нього є друзі, з ким він дружить? Улітки. Улітки! Клас! Тобі подобається те, що ти створила? Так. Я рада, рада. Дякую, Аріна, дуже прекрасний равлик. Так, Каріна ще підняла ручку. Я хотіла про свого равлика Шустрика додати. Давай. Що в нього він живе в такому будиночку на дереві. І ще я його ось доробила, зараз я покажу. Давай. Ось. Ага, так. Класно вийшло. Класно. Дякую, що поділилася. Дуже гарний вийшов. Так, такий сміливий равлик, який живе на дереві. Так, Ага. дякую. Дякую. Так, хто наступний ще там не розказував або ще хоче розказати? Так, я, на жаль, не бачу всіх. Так, тому. В нас є знову ручки. Міша Так. тримає ручку. Вмикай мікрофончик, Михайлику. Дивіться, який малюнок здоровенний. Знаєте, як його звати? Не знаю, розкажи. Тракторист. Хто-хто? Тракторист. Тракторист? Дітки, ви чули так ім'я такого ралика? Класно придумав. Он Марку дуже сподобалося. Не знаємо, поділись. 10 років равлику трактористу. Класно, правило. Клас. Пан пофантазував. Думаю, не треба допомагати гараж. Давай, так. Справжньому равлику трактористу дійсно може не вистачати гаража. То ти там якось допоможи своєму равлику, якому 10 років, намалювати гаража. Прекрасно, прекрасно. Дякую, що поділився. Дуже цікаво. Так, хто ще хоче розказати, показати? Бачу, що знову Каринка Крупельницька тримає ручку, а далі дівчинка під ніком адмін. Каринка, прошу, можливо, щось хочеш додати? Ні, вибачте, я просто забула опустити. А, нічого страшного, дрібниці. Тоді надамо слово дівчинці з ніком адмін і заодно познайомимось. Привіт! Вмикай мікрофончик. Так. У мене ось такий равлик. Покажу. Дітки, давайте подивимось, який у тебе равлик. Як можна тебе називати? Як твоє ім'я? Вау! Дивіться! Це щось новеньке. Такого равлика ми ще не бачили. Класно придумала. А як тебе звати? Аня. Аня, дивіться, яка Аня класно придумала зробити равлика. А як твого равлика звати, Аня? Лимонка. Лимонка, як прекрасно. Де лимонка живе? Хать. Хаті. І як їй там жити? Нормально. Ну, я дуже, дуже рада, що їй там нормально жити. Дякую, дякую. Дуже гарний тебе равлик. Такий цікавий, оригінальний. Так, хто там ще хоче розказати про свого равлика? Показати, розказати. Я бачила, Пофантазувати. що перед цим Лізочка тримала ручку, просто опустила. Лізочка, ти ще Можливо, хочеш так. показати нам равлика і розказати про нього? Привіт, вмикай мікрофончик, Лізочка. О, ми вже чуємо тебе. Вау, дивіться, який ніжний, витончений равлик. Ніби так у повітрі літає, як хмаринка. Там ще щось є. Там намальовані звірятка, пташенятка. Так, Ліза, розкажи нам, хто там? Зайчик і пташечка. І пташечка.
ще підписано друг, друг, друг і як їх звати? Оце така величезна в нього компанія друзів? Так. Клас! Дякую, Ліза, дякую. Така гарна картина. Так. Аріна хоче ще? Так, Давай, так. вмикай. Я хочу вам показати, який в нього мір, який в нього мір. Який в нього світ, так? Вау, А, дивіться, мір, мір. вибач, вибач, мір. Хорошо. Дивіться, як Аріна, поки ми з вами здивилися ваших равликів, Аріна ще додала декілька елементів. Клас, дякую, дякую. Прекрасно, прекрасно. Так, там ще два учасника піднімають ручки. Да, Ліза, ом, ага, ми її ще не бачили, не говорили. Так, включай мікрофончик, Ліза. Да, говори. Ой, знову, вимкни знову. Ту ж саму кнопочку, що ти вмикала. Ще раз спробуй, будь ласочка. Спробуй ще раз. Ага. О, Добре. чую. Так. Чутно. Я, як сказати, зробила отакого равлика. О, дивіться, класно Ліза придумала. Зовсім по-іншому. Це ніби, знаєш, схоже на брошку. Так можна кудись так цей. Так гарно зробила, а серединка мені схожа на ягідку калини. Така червона. Класно придумала. А як звати твого равлика? Тут все написано, тут є метелики, тут написано, як її звати. Її звати Піра. Ухтишка, Їй Піра. тут 6 років. Ага, клас. Тобі подобається те, що ти зробила? Так, у неї є ще друг Кларі. Класний який. Йому один рік. І вони, як сказати, поряд живуть у таких хатинках в вигляді грибочків. Клас. Дякую, Ліза, дякую. Прекрасно вийшло. Амелія бачила, там така трава в тебе з'явилася. Так, дітки, наш час дуже обмежений, Я тому давай. доробила. Да, я бачу, Ви думали, прекрасно що вийшло. я ще доробила, а я ще не доробила. Ми думали, що у тебе і в інших діток вийде прекрасні картинки, і ви все встигнете. Дітки, у нас зовсім мало часу залишилось. Давайте ми тобі будемо трошки Дякую. завершувати, добре? Так. Що? Ага. Да. Вікуся. Прекрасно вийшло, да, бачу, бачу. Каріна, якщо хочеш щось сказати, так, давай, включай Я тут мікрофончик. ще домалювала його друзів і будиночок на дереві. Давай. Ось. Вікуся бачила, да, Каріна, ага, класно. Дивіться, Тут як багато ви пиццю встигли, поки ми дивилися презентації інших учасників. Дякую, дякую, що показала. Добре, дітки, я пропоную зробити загальну фотосесію, таку галерею, да, повиставити ваші картини. Якщо можна, будь ласка, покажіть перед камерою всі-всі-всі-всі ваші малюночки, так? Так, Аріна, я да. вже виводжу. Да. Аріночка, можеш показати свій малюночок, а потім поговоримо, добре? Ми всіх-всіх покажемо, а потім ми включимо мікрофончик, добре? Ми тебе включимо. Щоб ми побачили всі-всі-всі ваші малюночки. Вау, які у вас різнокольорові, різноманітні, унікальні, оригінальні равлики. Ви сьогодні неймовірні. Так як ці равлики унікальні, оригінальні, так і ви. Унікальні, оригінальні, яскраві, величезні, ви різні, ви просто прекрасні. Я вам оплески даю. Можна собі теж поплескати і один одному підтримати один одного. Браво, просто браво. Ви сьогодні молодці. Моє захоплення вами. Так, у нас ще є. Давайте ще по одній секундочці, добре, бо в нас ще закінчується, скоро буде інше заняття. Давайте швиденько, Ліза, давай, потім Аріна, а потім Амелія.
Я знаю, моя коли сестра теж заходила в цей гурток, я заходила на співайку там, і я колись пам'ятаю, як моя сестра малювала там такий літак якийсь, і її висилали в Ютуб. Ага, дякую, що поділилася. Так, Амелія, включай мікрофончик, а потім Маріна. Аріна, я тебе бачу, я не забула, да. Амелія? Давай на следующий урок будем делать единорога. Я подумаю, Амелія, добре? Бо я ж, може, ще не вмію таке робити, але я подумаю, як це зробити. Дякую за ідею. Дякую. Аріна? Включай мікрофончик. А я хотіла запитати, що котрий його друг прийшов з Равриком погратися, у літочка прислала. Дякую, що поділилася. Ліза, ом, останнє, і ми будемо завершувати, добре? Дітки, я перепрошую, наш час обмежений, я б ще з вами гуляла і гралася. Може, ми наступного разу, наприклад, зробимо якогось метелика? Цікава ідея. Я подумаю, як це можна зробити добре, щоб у всіх були ці матеріали. Я подумаю. Дітки, я вас дуже обожнюю, але наш час закінчується. Ми будемо з вами прощатися, добре? Міша, включай мікрофончик, останній, да, і ми прощаємося. Я дуже вас обожнюю, але ми вже не зможемо далі. Каже Міша. Я хочу, щоб ми наступний урок пластилін робили трактори. Я так і зрозуміла, що тобі ця тема цікава. Дякую за ідеї. Я подумаю, як можна це зробити. Щоб вам показати, як його робити. Ага, добре, я подумаю, Михайло. Добре, я не обіцяю, але я подумаю, як це можна зробити. Добре, дітки, я вам дуже вдячна. Давайте ми з вами ручки ось так потремо, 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 потремо. Вже будемо прощатися. Наше заняття підходить до кінця. Поплескаємо собі і отак браво, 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 браво. Піднімаємо ручки і фух! Махаємо один одному. Пока-пока! Пока-пока! Гарного дня! Да, до побачення! Гарного всім дня! До наступних зустрічей! Пока-пока! Дякую, пані Ірино. Заняття було чудове. Дітки, вам дякую за активну участь і прекрасні роботи. До побачення! Гарного дня!